Шок, шок усіх. Жалко ж такого хлопця. Маленьке село Чорногородка на Київщині досі не може оговтатися від трагедії, яка сталася просто під час відпочинку. Компанія місцевих мешканців вирушила на пікнік до лісу. Чоловіки грали у футбол, а жінки готували м'ясо. Ніхто навіть не міг уявити, що за мить ця ідилія переросте у жорстоку розправу. Леонід разом із друзями грав у футбол. І все було добре, допоки не приїхала ще одна компанія. Між чоловіками виник конфлікт. Леонід підбіг, аби його владнати. Та все було марно. 26-річний Олександр навіть нічого і слухати не хотів про вирішення конфлікту. Чоловік дістав ніж і просто у всіх на очах вдарив Леоніда два рази у самісіньке серце. Усе відбулося так швидко, що друзі 23-річного Леоніда навіть не одразу зрозуміли, що сталося. Поворачуюсь, дивлюся, Льоня впав. І ще замітив, що в нього коричневі такі штани, не коричневі, а сіроваті такі штани. Дивлюсь, вони різко потемніли. Я думав, може, хтось водою його облив. Підбігаю, ні, то в крові штани. Кров із рани була фонтаном, але Микола не розгубився і одразу кинувся рятувати свого друга. Задарив йому футболку, почав затуляти рану рукою. До мене Юрко підбіг, Руткевич, він мені дав цей кофту, начебто свою. Я заприжав кофту і держав кофту в цю рану. І ми погрузили в машину Льончика. Поїхали, в Макарову. Дорогою пораненого переклали у швидку і одразу відвезли до реанімації. Утім, через надто глибоку рану чоловіка врятувати не вдалося. А от Олександр, який завдав смертельного удару, з переляку викинув ніж просто у ліс і швидко втік додому. Саме там його і знайшли поліцейські. В будинку зачинився, зачинив фіртку, зачинив двері в будинку, щоб нікого не пускати. Олександр не місцевий, в село приїздить до родичів. Зараз підозрюваний у поліції. За скоєне йому загрожує до 10 років тюрми. Звідки така агресія у молодика, родичі не знають. А от сусіди кажуть, що хлопець завжди був спокійний. Нормальне дитя, на його навіть ніхто в житті не подумав. Родичі Леоніда саме проводять поминки. Розповідати деталі того страшного дня вони поки не готові. Загиблий чоловік працював на місцевому підприємстві, доглядав за тваринами. У нього залишилася дружина та зовсім крихітна 5-місячна дитина.